Чекайте, так, у виконанні народного депутата. Давайте, і це на Ютуб викинуть, уявляєте, що я тобі кажу, це поб'є всі рекорди. У виконанні народного депутата України Олега Ляшка «У серці Німеччини», Дюссельдорф. Наша пісня, наша, яка об'єднує мільйони людей. Він поліцейський. Збоку. Щоб не побили. Тільки тихонечко. День победы, как он был от нас далек, как в огне под душем таял уголек. Были версты опаленные в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это день победы, порохом пропах. Это праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Ла-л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 а